Радісну новину про народження Ісуса Христа вихованці Свалявської дитячої школи мистецтв несуть у кожен дім. Колядками створюють святкову атмосферу, а крім цього підтримують захисників, адже зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України. Ми вирішили зібрати кошти для наших військових, адже вони нас охороняють, вони дають нам змогу спокійно спати. І яким чином ми це зробили? Ми зробили колядою. Школа мистецтв долучилася до цього. І ми не посоромилися вийти в місто, поспівати. Ходили в різні великі магазини, ходили в кафе кондитерські, в різні, навіть у міську раду. І люди нам кидали гроші. Ми зібрали хорошу суму, віднесли в Свалявський рух опору, де ті гроші були вже спрямовані для придбання автомобіля для наших бійців. Юні колядники роблять добру справу, а головне – підтримують українські традиції. Вперше бачу в житті, що іде така от епоха відродження зараз. І це, що було колись раніше, воно повертається. І я дуже радий цьому. Цього року Різдво стало особливим для українців, адже чимало родин роз'єднані війною. Благодійна коляда у Сваляві триватиме до закінчення різдвяних свят. Маленьким колядникам уже вдалося зібрати більше 10 тисяч гривень. На мою думку, колядувати – це дуже добре, тому що ми так збагачуємо більш традиції своїми, їх зберігаємо. Це прославляє більш нашу країну з нашими українськими колядками. Вони дуже гарно звучать у нас. Я вважаю, що колядувати – це приносити в кожний дім радість, збагачувати традиції, а також створювати нові. Приносити в дім радість, щастя. Я дуже радий долучитися до цього свята. Нам дуже приємно нести в кожен дім радість, тепло. І тим самим ми зберігаємо свої традиції, традиції нашої України. Хочу подякувати нашому директору та нашій вчительці, яка нас вчила. Я дуже радий бути тут і грати для людей. Ми збираємо зараз на ЗСУ. Дякую нашим озброєним силам України. Слава Україні!